А жителі села Гільм'язів на Черкащині через місцеву дорогу доведені до відчаю. Ділянка траси обласного значення проходить через весь населений пункт і зараз більше нагадує поверхню місяця. Вся в дірках, подекуди асфальту взагалі немає. Тож жителі вимагають у місцевої влади негайно розпочати ремонт. Ось так жителі Гельм'язова щодня випробовують свої автомобілі на нерви та міцність. Це ділянка дороги Софіївка-Драбів. Її стан шляховики визначають як ямковість. Місцеві ж вважають дорогою в пекло. Класно. Лучше, ніж везде, я думаю, так? Хай в Києві собі аби такий під парламентом зробили дорогу. Будинок Людмили Петько поряд із трасою, яка вже не один десяток років не бачила капітального ремонту. Час від часу ями латали, але тепер, схоже, забули навіть про них. Колись той рік беушним асфальтом заасфальтували, його хватило на місяць і на тому кончилось. Тепер їздять уже під самим двором, чоловік приїхав, у мене чоловік в АТО, приїхав, поклав бордюри. На другий день прибігли до мене сільської ради і сказали, прийміть, бо нема куди їздити. У сільраді кажуть, повноцінно відремонтувати дорогу не можуть. Вона на балансі обласного автодору. Люди не раз засипали вибоїни будівельним сміттям, але користі від цього ніякої. Сільський голова показує переписку із шляховиками. У ній лише обіцянки. Вони обіцяли, ви бачите, що нас включать до ремонту робіт у 2017 році. Нам обіцянки постійно були то початок вересня, то кінець вересень, то жовтень. То погодні умови. У службі автомобільних доріг нічого конкретного відповісти не можуть. Мовляв, цьогоріч витратили на ремонти понад 300 мільйонів гривень. І практично все пішло на траси державного значення. Щоб привести до ладу дорогу в Гельм'язові, потрібна капітальна реконструкція. Для даної ділянки дороги необхідне підсилення основи і таким чином влаштування нового шару покриття. Ми сподівалися, що будуть надходження коштів і збільшення нашого фінансування, і сподівалися все-таки виконати першочергові ремонтні роботи. Як і місцевим жителям, в облавтодорі нам теж пообіцяли, внесуть ділянку у Гельм'язові до плану ремонту, але на наступний рік. І то за умови, що фінансування збільшиться. Інна Томіна, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер».